Всім привіт, друзі! Компанія CarPlay Ukraine. Відеоогляд на встановлений Apple CarPlay в Audi Q5. Це у нас 16-й рік, 8R кузов з штатною мультимедійною системою, котра називається у нас Concert, Audi Concert. Вона же може ще називатися Audi Symphony. Це саме урізана версія мультимедійної системи, котра була в цих кузовах. Ще, можливо, MMI. MMI у вас джойстик знаходиться тут біля коробки переключення передач. В концертах кнопка джойстик знаходиться отут під екраном. Це дві різні мультимедії, і одна інша доукомплектовується Apple CarPlay. Саме це відео про мультимедіа концерт, найурізанішу версію. Ставиться додатковий блок в оригінальну штатну мультимедіа. Таким чином, на оригінальному екрані з'являється функціонал у вигляді Apple CarPlay, котрий максимально інтегрований автомобіль, котрий керується штатним джойстиком. Якість зображення ви можете бачити, хоча можна подивитися на штатне зображення і сказати, що тут екран поганої якості, але ні, це неправда. Екран тут доволі гарної якості, і ви бачите, яка картинка у CarPlay. Робиться це все за допомогою доставляння додаткового блоку в оригінальну мультимедію. Штатна мультимедія залишається в оригіналі, нічого не змінюється, тільки додається функціоналом у вигляді Apple CarPlay. Як я сказав, керується штатним джойстиком, котрий знаходиться у нас тут під екраном. CarPlay працює по бездротовому з'єднанню. CarPlay – це зручний додаток, який дозволяє вам використовувати окремі програми з вашого телефону на екрані автомобіля. Саме додатки – це навігаційні, Google карта, Waze, CGIC, TomTom. Це музикальні додатки, Apple Music, YouTube Music, Spotify. Це виклики, телефонні виклики в інтерфейсі вашого телефону з вашими контактами, недавніми, обраними. Це функція Siri, визивається таким чином. Siri, яка погода? Туман, температура 14 градусів. Так, да. І месенджери, Telegram, Viber, WhatsApp, теж Siri буде вам надиктовувати повідомлення, яке вам прийшло. Отже, повернемося. В першу чергу це навігація, Google карта, Waze, CGIC, майже всі навігаційні додатки є в Apple CarPlay. Це реально зручно, тому що більше не треба віжати сюди телефон, прокладати маршрут на телефоні. Все, що у вас було на телефоні, тепер відображається на екрані автомобіля. Давайте ми зробимо тестовий пошук, наприклад, звуком. Хрещатик. І нам вибирає вулицю Хрещатик, ми робимо почати і їдемо собі з нашою навігацією. Також ще це можна зробити на телефоні, можна зробити отут збережені, собі зберегти деякі, і якщо є бажання, можна клавіатурою також вести, але або телефоном більше всього удобно, або голосовим підказчиком. Отже, CarPlay, навігація, як я сказав, те ж саме там CGIC, TomTom, по такому принципу працюють Waze. Apple Music, YouTube Music, або Spotify, або якісь інші додатки також є в CarPlay. Давайте ми послухаємо якість музики, яка тут грає. Apple Music ви можете бачити повністю з вашими плейлистами, піснями, повністю все так, як в вашому телефоні. Включаємо якийсь трек. Працюють кнопки на рулі, більше-менше гучності. І давайте послухаємо якість звуку. Вийди, руснявий, от нашими зморені. Допомагайте, друзі, Збройним силам України. Україна обов'язково переможе. Отже, по звуку, якість звуку ви могли чути, вона достатня, нормальна. В цьому автомобілі у нас навіть немає штатного блютуз-з'єднання на музику або на телефонні дзвінки. Тобто із істочників у нас тут є тільки AUX, ну, або SD-карта. До чого я веду, що для того, щоб був звук з CarPlay, штатні оригінальні мультимедіа, має бути вибраний AUX. Нікуди нічого фізично втикати не потрібно, просто вибрали AUX, пішли в CarPlay,
і насолоджуєтесь якістю музики. Якби в цьому автомобілі було штатне блютуз-з'єднання, то була б можливість запускати звук через штатне блютуз-з'єднання. В тих автомобілях, де є блютуз, така можливість є. В цьому автомобілі тільки AUX, того що штатного блютуз-з'єднання немає. І, до речі, в цьому автомобілі не було телефонних дзвінків у режимі hands-free, дообладнавши нашим блоком з Apple CarPlay, у вас з'являється можливість розмовляти по гучній связі. Так, CarPlay наче все розповів, це реально зручно. Обладнання, котре ми встановлюємо, воно максимально інтегровано в автомобіль. Працює навіть, наприклад, от джойстик тут, котрий зліва, ви також можете керувати CarPlay. Перехід між Apple CarPlay і штатним меню кнопочкою Navi або на рулі, або кнопочкою Info на штатній мультимедійній системі, або так, або так. Джойстик керування звуком працює, цей і цей. Тобто в максимально інтегроване обладнання в автомобіль працюють всі необхідні системи, котрі мають працювати, коли ви використовуєте Apple CarPlay. Так, тепер по додатковим опціям. Окрім Apple CarPlay, так же саме в нашому обладнанні вже є Android Auto. Тобто, встановивши собі блок з нашим наш блок, ви отримуєте Apple CarPlay, отримуєте Android Auto, якщо у вас Android телефон. Це аналогічна програма тільки для Android телефонів, котра дозволяє використовувати майже такий же функціонал. В нашому обладнанні також є можливість під'єднати передню і або задню камеру, того що в нашому обладнанні є відеовходи. Як правило, в концертах, в мультимедійних системах концерт, вони всі йшли без штатних задніх камер, тобто тільки з партроніком або взагалі без партроніка. І ми дообладнали цей автомобіль задньою камерою, показуємо, як це працює. Ви їдете в CarPlay, включаєте реверс, вам прогружається задня камера, прогружається з поворотними лініями, ви бачите. Тобто бачити якість зображення, широкоугольна, кольорова камера, все прекрасно. І навіть виводиться штатний партронік. От зараз я вам покажу. Наприклад, ми під'їдемо трошки ближче, включимо реверс. І ми бачимо, що нам промальовується на навіть штатний партронік на інтерфейсі, де є камера. Тобто все працює так, як має працювати. Видів паркінг, автоматично переходить CarPlay. Якщо, наприклад, ви CarPlay не користуєтесь по якійсь причині і їдете в штатній мультимедії, камера також буде працювати. Так же само заряджається, видів паркінг, виходить так же само в штатну мультимедійну систему. Тобто виходить туди, де ви були останній раз. Таким чином, доукомплектувавши ваш автомобіль нашим блоком, ви отримуєте безліч функцій. По-перше, це CarPlay, бездротовий CarPlay, котрий гарно працює, котрому є все необхідне для того, щоб кермувати автомобілем. Можна дообладнати задню камеру, як це ми зробили. Можна ще навісити сюди і передню камеру, якщо є бажання. Ось, тобто CarPlay, Android Auto, можливість під'єднати передню задню камеру. І дві функції. Перша – це функція Mirror Link, це зеркальне дублювання екрану телефону на екран автомобіля. Тобто все, що відбувається на телефоні, буде відбуватися на екрані автомобіля. Таким чином можна подивитися на YouTube, Netflix. Того, що в CarPlay таких додатків немає з політики безпеки, а за допомогою функції Mirror Link це можна зробити. І окремо виводимо USB-флешку, вихід USB-флешки. Також з USB-флешки можна дивитися аудіо-відеофайли. Тобто це все ви отримуєте, вже встановивши наш блок. Окрім Apple CarPlay, ще ряд додаткових функцій. Тобто того, що у нас CarPlay, ви виходите з CarPlay і потрапляєте в вікно, де є ще ряд додаткових опцій. Так, друзі, ну що ще сказати? CarPlay – це реально зручно. В цьому автомобілі це взагалі необхідність, того що ну майже нічого не мультимедіа була, але корисності з неї майже нуль. Тому докомплектувавши ваш автомобіль нашим блоком, ви отримуєте дуже реально багато корисного функціоналу, котрий максимально інтегрований в автомобіль. Виглядає все як штатне. Ну, в концерті штатного взагалі не було Apple CarPlay у всіх кузовах. Тобто таким чином можете докомплектувати свій автомобіль реально корисною функцією. Так, друзі, ми компанія CarPlay Ukraine, ми знаходимося в Києві. Заходьте к нам на сайт carplay.in.ua. Там ви зможете більше детально знайомитись з нашим обладнанням, залишити свою заявку. Наші менеджери з вами зателефонуються, проконсультують вас. Повторюся, ми знаходимося в Києві. У нас є представництво у Львові, Харкові, Дніпрі і Одесі. Заходьте на нашу YouTube-сторінку. Там дуже багато відеооглядів на встановлений Apple CarPlay в різні автомобілі. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, Facebook, Instagram. Встановлюємо Apple CarPlay, тому якщо вам треба Apple CarPlay в ваш автомобіль, звертайтеся. CarPlay Ukraine.